Дитячий сміх лунав звідусіль. Хлопці та дівчата, яким довелось покинути свої домівки через війну, змогли по-справжньому відчути атмосферу казки у Кантріленд. Вони брали участь у конкурсах, змагались на лижах, власноруч робили сувеніри та багато іншого. Дитинство, воно ж минає, і діти не можуть знаходитись постійно у цьому стресі. Вони бачать батьків, вони бачать ситуацію. І воно на них грузить. Психіка дітей не може витримати, якщо немає свята, немає яких позитивних емоцій. Дати їм якесь розвлечення, як-то рознообразити їх життя. Щоб не було такого, що вони просто як замкнуті, нікому не потрібні. І намагаємося творити все вместе. Дитинство – це той період, коли все навколо здається чарівним. І написання листа Санті є цілим ритуалом. Діти загадали свої найзаповітніші бажання і тепер із нетерпінням чекають на їхнє здійснення. Малювала і писала. Загадала усу та фіти, сапту, і що та лапіти томіт. А ще хочу та ону. Жить мирно. Це було б здорово. Я не проти. Батьки також були запрошені на свято. Вони розділяли радість своєї малечі та просто насолоджувались їх усміхненими обличчями. Я з міста Бахмут. Дуже дякую всім організаторам за таке гарне свято, яке влаштовано для наших діточок. І гарно дітки повинні запам'ятати, крім підвалів і всього такого, що ми пережили дуже багато. Діти дуже раді зустрічі з Санта-Клаусом, зайчиком. Побільше таких свят. Дуже дякуємо. До організації заходу долучились кондитерська «Солодка фішка», магазин «Екостиль» та майстерня свят Лілії Трофіменкової. А місце для проведення заходу із радістю надала Надія Михайлова. Спільними зусиллями їм вдалося подарувати щастя маленьким українцям. Бажаю всім дітям миру всій Україні і щастя огромного, здоров'я огромного. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.